сьогодні я би хотів говорити за людей, які були задіяні при народженні Ісуса Христа. And I want to talk about the people that were active during the time of Christ's birth. Ви знаєте, Бог задіяв різні групи людей. God activated different groups of people. І кожна з них мала виконати певну місію. And each one of them had to fulfill a specific mission. І ми зараз подивимося, хто був задіяний. And we're going to look at who exactly was active in this. І чи вони зробили те, що на них було покладено. And did they do that which their mission was to do? Перше місце ми будемо читати Лука, другий розділ. First we're going to read from Luke chapter 2. З восьмого вірша. Starting from verse 8. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. А сьо ж ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони, перестрашившись страхом великим, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні у Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». А Слово Боже нам повіствує про людей, які були при роботі. The scripture is speaking of people who were active during the time. То були пастухи. These were the shepherds. І коли ми подивимося на історію, на положення пастухів в той час, and if we look at the history of the shepherds at that time, з ними практично ніхто не рахувався. Practically nobody dealt with them. Їхнього свідчення не приймали в суді. Their testimony wasn't accepted in the court. Коли ми читаємо ті, хто досліджують Слово Боже, історики, вони так говорять. Historians mention this in a lot of their accounts. І їхня робота рахувалася непрестижно. Their job wasn't a prestige job. Але знаєте, що я вам скажу? But do you know what I want to tell you? Я виріс в селі. I grew up in a village. І мені доводилося випасати худобу. And I actually had to do the work of the shepherds. Хоч в нас її не було, але було у сусідів. Even though we didn't personally have it, but our neighbors had them. А я з хлопцями за компанію ходив. I went along with my neighbor friends and we were doing the job of the shepherds. І ви знаєте, не раз вони від нас тікали. And a lot of times the animals would run away from us. І ми їх порою і знайти не могли. And we sometimes couldn't even find them. І вже приходила ніч, а ми їх все ще шукали. And nighttime is coming, but we're still searching for them. А вони, худоба пішла сама додому. But the animals actually went home by themselves. І вже тоді батьки нас йшли шукати, пастухи. And so then the parents were actually looking for us. І коли зневажають ту професію, and when people demean this profession, нею не хоч хто може стати. I would tell you that not everybody could become a shepherd. Я скажу так, водити машину майже всі можуть. I'll tell you like this, everybody can drive a car. Але пастухами стати дуже малий процент людей може. But a very little percentage of people can actually be shepherds. Справжніми пастухами. True shepherds. І ми бачимо до тих людей, яких не поважали. And we see these people that many didn't have respect for. Коли народився Ісус Христос, when Christ was born, явились ангели, явилось, відкрилося небо для них. The heavens opened up and the angels appeared to them. І написано, вони злякалися дуже. And it's written that they feared. А як би ми були, брати і сестри, якби ми побачили таке надзвичайне явище? How would we react if we saw this realistic thing happening before us? Ви знаєте, на Україні, коли ми жили, нам доводилося вночі з батьком йти на поїзд в 3 часа ночі. In Ukraine, me and my father had to go take a train at 3 a.m. at night. І були ночі дуже темні. And there were very dark nights. Але був такий момент, коли місяць прорізав ту темноту одною такою струєю. But there was a time where the moon would actually shine some light. Або одним таким, можна сказати, стовбом світла. It was shining this stroke of light.
І ви знаєте, я дотепер пам'ятаю ту картину, і мені тоді мурашки по кожі йшли від того видовища, яке то було. And I still remember the picture in my mind of what was happening at that time when the moon was striking light. Тим більше можна уявити, що відчули пастухи, коли побачили ангелів і небесне воїнство на небі. Can you even серед ночі? If I was so surprised, can you imagine how the shepherds reacted when they saw actual angels? І ангели до них кажуть: "Не бійтеся, ми вам возвіщаємо велику радість." And they say, "Do not fear, we're here to bring you good news." Вам народився сьогодні Христос Спаситель в місті Давидові. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. And the angels tells them that the Christ is born unto you, and he's telling them where he's located. І написано, ось сталося, коли ангели відійшли від них, в небо пастухи почали говорити один одному: ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. And when the angels had left, the shepherds agreed to go see what God has prepared. Пастухи зрозуміли, що то не просто було якесь надприродне явище. The shepherds understood that this wasn't just some unnatural thing that happened. З їхніх уст вийшло, про що говорив нам Господь. From their mouths they spoke as if what God had actually spoken directly to them. І ми бачимо, вони залишили свої коша, отари. And we see that they left what they were doing. І залишити вночі отару з вівцями, то є велика відповідальність. And I will tell you that to leave your animals at night is a big responsibility. А моя бабка по татовій лінії, my grandma on my father's line of side, розказувала, коли вони випасали овець в горах. She told me of when they were doing the job of the shepherds in the mountain after sheep. І вночі вони їх заганяли в кошару і кругом загороди палили вогонь. At night they would take him to the pasture and they would surround them by fire. І дикі звірі бояться вогню. Because wild animals are afraid of fire. І коли, каже, підходив медвідь чи вовк, and when a wolf or a bear would come to it, вони брали горячі дрова і в них кидали. They would take these hot burning pieces of wood and they would throw it at the animals. Треба було не спати цілу ніч. You couldn't sleep the entire night. І дивіться, пастухи залишають, ідуть дивитися те, про що їм сказав Господь. And so the shepherds are leaving everything and they're going after that which Jesus asked to go look at Jesus. І ми бачимо, вони побачили про те, про що їм звістив Господь. And they truly saw that which God had shown them. І другі люди, які задіяні були при народженні Ісуса Христа, то є мудреці. The second people that were involved in Christ's birth were the wise men. Матвія, другий розділ з першого вірша. Matthew chapter 2 verse 1. Коли ж народився в Ісусі Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питалися: "Де народжений цар іудейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому?" Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold a wise man from the east came to Jerusalem saying, "Where is he who was born of the Jews?" Мудреці прийшли через якийсь час після народження Ісуса Христа. The wise men came through a certain time when Christ was born. Історики говорять, тут десь приблизно було до 2 років. They're saying that this took them about 2 years. І ми розуміємо, що вони прийшли не самі. And we understand that they didn't come alone. Знаючи історію того часу, knowing the history of that time, ми розуміємо, що якщо людина мала займала якесь високе положення в суспільстві, we understand that if a person holds a high place in society, вони мали прислугу. Вони мали слуг, вони мали помічників. They had servants and they had many helpers. І уявіть собі троє мудреців. And just imagine to yourself 3 wise men. З ними їхня прислуга. All of their servants are with them. Можна сказати, великий кортеж. We can say that they had a just a group, big group of people behind them.
вдіти по тому, як вони вдівалися в своїй країні. And you could tell by the way they were dressed. І та процесія в'їжджає в Єрусалим. And in the process they're going into Jerusalem. Їх не можна було не замітити. You could not not recognize them. І вони почали питатися, де народжений цар? And they started to ask, where is the king born? А в той час де царі народжувалися? В палацах. And at that time, where were the actual kings born? They were born in big palaces. І відповідно, вони підійшли до палацу, де був Ірод. And so they came to the palace where Herod was. І коли ми подивимося на історію царів, and if we look at the history of kings, коли мав народитися наслідник, when the descendant had to be born, вони то якби робили об'яву. They would do an announcement. І всі чекали, коли то станеться. And everybody was waiting of when that will happen. І коли воно стається, починали там дзвонити у дзвони чи ще якось повіщати всіх людей, що народився. And when the king's son or descendant was born, they all made it a great event. They told everybody about it. Але ми бачимо, того не сталося. But we see that this didn't happen during this time. Мудреці питають, а ніхто не знає. The wise men are asking, but nobody knows. Але ми бачимо, мудрецям показав Бог. But we see that God guided the wise men. Де в якому місці був лежав той новонароджений дитина? In some place was this new child was born. І коли вони прийшли, вони принесли дари. And when they found the child, they brought him gifts. Золото, ладан і смирна. They brought gold and silver. І якщо так подивитися наперед, and if you look a little bit ahead, вони принесли засоби для втечі в Єгипет. Щоб вони мали можливість в Єгипет втікнути. They gave them all the abilities to be able to escape into Egypt. Ми бачимо, Марія і Йосиф, вони були з бідних людей. Mary and Joseph, they were poor. І просто зібратися так і переїхати в другу країну, воно треба мати кошти. And to just gather everything and go into another country, you need to have money. Але Бог наперед зробив те, щоб вони мали як піти. But God saw this beforehand and he prepared them to give them the ability to go. І ті мудреці, як історія говорить, вони приїхали якби зі сторони Вавилону. And the wise men, as history shows us, they came from the side of Babylon. А ми знаємо, що період часу народ ізраїльський був в полоні у Вавилоні. And we know that for a period of time, the Israel people were held as slaves in Babylon. І в Вавилоні був також і Даниїл. And in Babylon, Daniel was also from there. Історики допускають, що вони знайшли те, що пророкував і записано Даниїл. And historians have found that which Daniel prophesied. І те їм допомогло знайти новонародженого Ісуса. And that's what helped the wise men find the newborn. І ще одні люди, і ще або одна група людей, які були задіяні в народженні, при народженні Ісуса Христа, то є Ірод, написано, і весь Єрусалим з ним. And another group of people that were involved in Christ's birth, there was Herod and all of the people with him. І написано, що вони злякалися, коли почули. It said that they were scared when they heard it. І коли ми подивимося на родословну Ірода, на його синів, внуків і правнуків, які царювали. When we look at Herod's sons and grandsons who also rule after him. Вони були жорстокі люди. They were very mean rulers. За Ірода говориться, що він вбив свою жінку і двох синів. Історики говорять. Historians say that Herod actually killed his wives and sons. Потім другий його внук вбив апостола Якова. Then his grandson killed apostle Jacob. Його правнук допитував апостола Павла. And his grandson was held Paul on trial. І коли він видає наказ вбивати дітей,
And when he gives an order to kill kids, ті, хто його окружали, those who would surround him, я думаю, вони не здивувалися з того. I don't think that they were surprised by that. Наскільки жорстокий цар і те, що він робить. Because the king was so mean in the way that he ruled. І ще хто є прямі учасники народження Ісуса Христа, то є Йосиф і Марія. And the other group of people that are partakers of Christ's born was Joseph and Mary. Слово Боже говорить, що Йосиф був муж був праведний. The word of God says that Joseph was a righteous man. А Марія була благочестива. And Mary was clean. І Слово Боже говорить, що тих двох бідних людей Бог використав. And the scripture says that those two poor people, God used them. Слово Боже говорить ще за одною людину, ім'я йому Семен. Simon, and there's also another man whose name is Simon. Записано Лука, 2 глава, 25-33 вірш. Написано, що людина, на якій був Дух Святий. It's written that he was a man who the Holy Spirit had occupied. І Дух Святий привів Симеона в храм. And the Holy Spirit brought Simon to the temple. Коли Марія і Йосиф принесли дитину, щоб звершити над ним те, що по закону мало бути. When Mary and Joseph brought Jesus to do what the law at that time told them to do. І ми бачимо, Симеон бере на руки Ісуса. And we see that Simon takes Jesus on his hands. І пророкує про нього, хто він є. And he prophesizes to him who he is. Брати і сестри, скільки людей було задіяно, коли народився Ісус Христос? Brothers and sisters, look at how many people were involved when Christ was born. І всі вони мали виконати певну місію. And all of them had to fulfill a specific mission. І давайте подивимося, а як та подія вплинула на тих людей, яких Бог використовував? And let's look at how this event had influenced the people that God used. Написано за пастухів, що перше вони злякалися. Вони дуже злякалися. The very first thing that happened was that the shepherds were scared. Але коли вони пішли і побачили, but when they went ahead and they saw, Лука, 2 розділ, 20 вірш. Luke chapter 2 verse 20. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, як їм було сказано. Then the shepherds returned glorifying and praising God for all the things that they had heard and seen as it was told them. Ми бачимо їхня реакція. We see their reaction. І кінечний результат. And we see the end result. Наповнилися радістю. They were full of joy. Тому що те, що сказав Господь, because that which God spoke, вони побачили на власні очі виконання Слова Божого. They saw the fulfilling of God's word in front of their own eyes. Коли ми читаємо за Марію, when we read about Mary, вона зберігала ті слова в своєму серці. She kept the words in her heart. І Слово Боже говориться в той самій розділі, що інші дивувалися. And the scripture says that at first they were in wonder. З того, що вони чули. And about that which they heard. І ми бачимо, а яка реакція була тих людей, які обов'язково повинні були знати про народження Ісуса Христа. But let's look at the reaction of the people that were supposed to know about the birth of Christ. Ірод і весь Єрусалим злякалися. Herod and all of Jerusalem was scared. І написано, не просто злякалися, а занепокоїлися. То воно щось трохи різне, відрізняється від злякалися. And there's a little bit of a difference in the wording is that they weren't just scared, but they were uncomfortable by what had happened. Пастухи теж злякалися. The shepherds also feared. Але коли вони побачили, вони наповнилися радістю. But when they saw, they were filled with joy. Коли Іроду було сказано, хто має народитися і де має народитися, when Herod was told who was supposed to be born and where, його реакція зовсім інакша. His reaction was completely different. Він видає наказ побивати всіх дітей до 2 років. He makes an order to kill all of children under the age of 2.
І ті, хто був біля нього, ті книжники, кого він випитував. And those that were in front of him who he had questions for. Слово Боже нам не говорить, що вони пробували його зупинити, що не роби того, бо написано в пророцтвах, воно так має бути. The word of God says that they told him not to do it because it was supposed to happen according to the word of God. І ми розуміємо, що починається війна. And we understand that a war is starting. Є той, хто не хоче допустити спасіння людства і звільнення людства від рабства гріха. There are those who don't want the deliverance of people from sin to happen. І вже з самого початку, як то приміняються різні міри для того. And from the very beginnings, many different ways are taken to fulfill that mission. То спроба вбити. Some people try to kill. То потім, коли Ісус Христос стає на служіння, спроба спокусити. Some try to tempt Jesus. Коли Ісус Христос каже, що мені надлежить пострадати. When Jesus Christ says that I am supposed to suffer. І один з його учнів каже, Господи, да не буде того з тобою. One of his disciples says, Christ, that's not going to happen to you. А Ісус Христос що йому сказав? And Jesus Christ told him what? Відійди від мене, сатано. He says, walk, get away from me, Satan. Я на то прийшов, щоб виконати волю мого Отця. I came here to fulfill the will of my Father. І ми можемо подивитися в сьогоднішній стан людей. And we can look at the state of people today. Як одна та хвороба як вплинула на суспільство. Look at how this one sickness had changed society. І як люди по-різному на то реагують. How people react to this differently. Читаючи Слово Боже, ми розуміємо, що воно має статися. Reading the Word of God, we understand that this is supposed to happen. Написано, етому надлежить быть. Воно має статися. It's written that it is supposed to happen. І ми тримаємося за Господа і просимо Його благословення і Його захисту в такий момент. We're holding unto Christ and He is our protection at that moment. Є люди, які того не розуміють. And there are people who don't understand that. І є їхня реакція. And that's how their reaction comes. Одні впадають в відчай. Some people fall into sorrow. Інші закінчують життя самогубством. Some people commit suicide. Або ще якісь приймають якісь такі різні речі. And other people take in different medication. А Слово Боже нас закликає бути готовими. But the word of God calls us to be prepared. І чи готові були ті книжники і фарисеї, ті люди, які читали закон Божий, які читали пророцтва? The people that actually read the prophecies, were they ready? Чи вони готові були прийняти звістку про народження Ісуса Христа і народження самого Ісуса Христа? Were they ready to receive the news about the birth of Christ? Бачимо, не готові. We see here that they were not ready. Читаючи пророцтва. Reading the prophecies. Вони знали. They knew. Вони не прийняли. But they didn't receive. І тепер питання стоїть, брати і сестри, до нас. And the question comes to you. Йосиф і Марія виконали те, що мало виконати. Joseph and Maria, they fulfilled that which was supposed to be fulfilled. Пастухи виконали. The shepherds fulfilled that which they were supposed to fulfill. Ті мудреці виконали. The wise man fulfilled. І питання стоїть до нас, а чи ми виконуємо те, що ми маємо виконати у цьому житті? And the question comes to you, are we fulfilling that which we're supposed to fulfill in our lifetime? Написано, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог нам предназначив виконати. The scripture says that we were born to do good deeds that God had prepared us for. І ми маємо, кожен з нас має завдання. And each one of us has a meaning to our life. Кожна відроджена дитина є дитя Боже, і вона і Бог їй поручає завдання. Every person that is born unto the mission for God. І як ми справляємося з тим? And how we will be able to fulfill that mission. Чи ми виконуємо ту задачу, яку нам Бог поставив, і чи ми знаємо, що Бог хоче від нас? Do we know what God wants from us? Слово Боже говорить, що пастухи отримали ознаку. The word of God says that the shepherds received news. І коли ми читаємо пояснення слова ознака, and the shepherds received a sign, and when we read the definition of a sign, Слово Боже говорить, пояснення говорить,
що ознака то є особливість предмета або явища. And the definition of a sign is something that is of importance and has a meaning behind it. І коли ми читаємо старий заповіт, скільки ознак Бог давав для свого народу. And when we read the Old Testament, we see how many signs the old people from the Old Testament had received. Починаючи з виходу з Єгипта. Starting from the Exodus from Egypt. Єгипетські казні. From Egypt. Те, що вони там побачили. That which they saw in Egypt. Чи то не говорило про те, що то якесь особливе явище, якого раніше не було? Did they not say that this was something that they've never seen before? Коли вони перейшли через воду? When they walked through the waters. Коли вони їли манну, коли вони їли перепелів? When they were eating manna, when they were eating all these things that God gave them. Коли вони бачили вночі стовп огняний, а днем хмару? When they see during the day clouds, яка їх вела, which guided them. Коли стіни Єрихону впали без бою, when the walls of Jericho fell without a fight, хіба то не було для них ознаку присутності Божої? Was that not a sign of the presence of God? І дивіться на їхню реакцію. And look at their reaction. На їхні дії. Look at their actions. Вони не слухали Бога. They didn't listen to God. Трохи слухали, потім відходили. They listened a little bit, but then they walked away. Чому так? Why? Написано, що серце людське крайнє і спорчено. It's written that the heart of a man is corrupt from the beginning. І для того народився Ісус Христос. And for that Jesus Christ was born. Щоб звільнити серце від полону гріха. To deliver the heart from the prisons of sin. Щоб, бачачи ті ознаки, укорінятися в Господі. To remain in Christ. Брати і сестри, а чи є ознака в нашому житті від Господа? Is there a sign in our lives from God? Наше звільнення від гріха – то є сама велика ознака від Господа. І наповнення Духом Святим. Слава Богу! Our deliverance from sin is the number one sign in us being filled with the Holy Spirit. І коли ми говоримо за волю Божу в нашому житті, and when we talk about the will of God in our life, маючи велику ознаку, having a great sign, чи ми виконуємо її? Are we fulfilling it? Чи може ми так, як той народ ізраїльський, бачачи, але роблячи своє? Or are we doing what the nation of Israel did, was they saw the signs, but they still did their own thing? А Слово Боже попереджає. But the word of God, it warns us. Слово Боже нас попереджає, що буде з тими, хто слідує за Господом. The word of God tells us what's going to happen for those who follow after Christ. І Слово Боже попереджає тими, хто його відкидає. And the word of God warns those who walk away from him. Або просто нехтує. Or just neglect. Може не робить, хто знає що, але не йде за Господом. Maybe they're not doing whatever they want to do, but they're simply not following God. І на кінець я би хотів, якщо оператори готові, дати таке, як невеличке домашнє завдання. And towards the end, I just want to give us homework. Я би попросив висвітлити ті місця старого заповіту, якщо ви підготували. I want us to show the scriptures from the Old Testament. Ми бачимо на екрані місця старого заповіту. Про що вони нам говорять, брати і сестри? We see the scriptures on the screen. What do they tell us about? Трохи потримайте. Hold it up there for a while. Вони то є пророцтва про Ісуса Христа, які виконалися в Новому заповіті. These are the prophecies about Jesus Christ that were fulfilled in the New Testament. Говориться про народження в Віфлеємі. It talks about the birth in Bethlehem. Говориться, що Ісус Христос той наслідник престола царя Давида. It's written that Jesus Christ is the next one to the throne of David. Говориться про час народження. It talks about the time of the birth. Це написано в Даниїла 9:25. That's written in Daniel. І говориться про, що він народиться від діви. And it's written that he will be born from a virgin. Говориться про вбивство дітей.
And it speaks about the killing of children. Говориться про втечу в Єгипет. And it talks about them running away to Egypt. Брати і сестри, давайте дома прочитайте. Brothers and sisters, read this at home. І знайдіть, де воно відображається в Новому заповіті. And find where it ends in the New Testament.